Роботу обласних обранців, візит до інтернату та питання виплат сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Сесія обласної ради, питання розвитку та обговорення, отримані кошти, роз'яснення банкірів, моніторинг уповноваженого, скандал в інтернаті, навчання найскладнішому, вищий пілотаж медицини. Побігли. Перший напівмарафон. День міста. Хуст святкував. Вишиванка. Україна – код нації. Також сьогодні про підписання угоди з угорцями, про закон про мову, розпад коаліції, реальний термін лікарю, нові ціни на газ, вихід на пенсію та події, що визначатимуть політику в найближчому майбутньому. Про це все та набагато більше дивіться вже за мить. Проведення до присяги новообраного президента Володимира Зеленського відбудеться 20 травня. У понеділок відповідний проект постанови Віталія Купрія на засіданні 16 травня підтримали 315 народних депутатів, хоча загалом розглядали кілька пропозицій. Цитую, ми прийняли рішення щодо проведення урочистого засідання Верховної Ради, присвяченого складанню присяги на вірність народу України новообраним президентом Зеленським 20 травня о 10 ранку, сказав спікер Верховної Ради Андрій Парубій. Парламентарі розглядали загалом 7 проєктів постанов щодо дати інавгурації. На цьому тижні фракція «Народний фронт» оголосила про вихід з коаліції і закликала фракції державницької ідеології негайно розпочати консультації щодо підготовки нової коаліційної угоди. Про це з трибуни парламенту у п'ятницю 17 травня оголосив керівник «Народного фронту» Максим Бурбак. Шановні депутати, нові обставини вимагають максимальної консолідації державницьких сил у парламенті. Новий президент, новий порядок денний, нова коаліція. Фракція «Народного фронту» заявляє, коаліція, яка сформована у 2014 році і діяла до сьогоднішнього дня, виконала свої завдання. Низка ключових рішень приймалася конституційною більшістю складу Верховної Ради. За 5 років цей парламент, 2 уряди і українська влада у цілому провела змін України більше, аніж за 2 попередніх десятиліття. Але це вже історія. Закладено фундамент сильної і успішної України, і це майбутнє. Треба будувати далі. До цього необхідно залучити всі політичні сили державницького спрямування і новообраного президента. Саме тому ми заявляємо про вихід із діючої коаліції, припинення її діяльності 17 травня 2019 року та про ініціативу формування нової коаліції з новим порядком денним. Максим Бурбак підкреслив, що відповідно до Конституції в парламенті формується нова коаліція. Парламент працює до чергових виборів 27 жовтня 2019 року. Уряд та прем'єр-міністр України працюють до обрання нового скликання Верховної Ради. Закон про мову опублікували в газеті «Голос України» 16 травня. Президент Порошенко підписав закон про забезпечення функціонування української мови як державної напередодні. Закон опублікований і вступив у дію. Відтак, українська мова як державна є обов'язковим засобом спілкування на всій території України. При здійсненні повноважень органами державної влади та органами місцевого самоврядування мова актів роботи діловодства документації, а також в інших публічних сферах суспільного життя, які визначаються законом. На засіданні уряду 15 травня схвалено 16 проєктів Закарпатської області на загальну суму понад 47 мільйонів гривень державної програми «Державний фонд регіонального розвитку». Серед прийнятих проєктів Закарпатської області – проєкти у сфері дорожнього господарства, освіти, берегоукріплення, енергозбереження. Найближчим часом Мінфін має розпочати фінансування коштів за рахунок державного бюджету. Закарпатській обласній державній адміністрації індикативним показником Мінрегіону 2019 року передбачено 285 мільйонів гривень для реалізації проєктів регіонального розвитку. Обов'язковою вимогою одержання коштів державного бюджету є наявність співфінансування на рівні не менше 10% та відповідність проєктів стратегічним документам розвитку області. Постановою Кабінету міністрів також передбачено, що кожна область буде реалізовувати проєкти всеукраїнського громадського бюджету. 16 травня пройшла сесія Закарпатської обласної ради. Про що говорили та які рішення ухвалювали? Що каже ВО голови обласної адміністрації про роботу ОДА та які рішення винесуть на наступну сесію? Далі мої колеги.
Розпочати чергове засідання сесії обласні депутати планували із звіту начальника служби автомобільних доріг Закарпаття. Однак ні він, ні будь-хто з числа його заступників на сесію не прийшли. Обранці області вирішили заслухати чиновника на наступному засіданні. А ще заважали за потрібне почути і звіт голови ОДА. Ці всі деталі повинні бути спрямовані голові або виконуючому обов'язку обласної повинні звітувати. Вирішила заслухати їх звіт так само на наступному засіданні, виконуючи обов'язки голови ОДА каже. Таке рішення депутатів його здивувало. Адже депутати знають, що Геннадій Москаль у відпустці. Написав заяву на звільнення. А у виконуючого обов'язки компетенції звітувати згідно закону немає. Звіт голови ОДА оприлюднений на сайті адміністрації. Звіт обласної адміністрації за 2018 рік ще на початку січня, на початку цього року, оприлюднений на сайті обласної адміністрації, кожен з депутатів може з ним ознайомитися. Голова служби автомобільних доріг у Закарпатській області – це є орган центрального підпорядкування. Він не підпорядковується ні обласній адміністрації, ні обласній раді. Він не підзвітний і не може перед ними звітувати. Це теж не передбачено. Вони можуть запросити керівника служби автомобільних доріг на сесію і попросити його, щоб він їм розповів, які дороги ремонтувалися. Одним із перших питань на розгляді – доля міжнародного аеропорту. Нагадаємо, цього місяця єдиний рейс, що виконував регулярні перевезення, Ужгород-Київ скасували. То обласні обранці вважають, авіарейс Ужгород-Київ необхідний. За відсутності його область втрачає як бізнес-партнерів, так і чимало туристів. Нам люди працюють, ентузіасти, які не можуть оформити субсидії. Вони хватають тої зарплати, яку отримують, щоб оформити субсидію. Тим не менше працюють і зробили великий клас роботи. Треба підтримати тих людей, які цих зарплати. Напередодні сесії голова обласної ради разом з представниками управління адміністрації провів переговори з керівником компанії «Мотор Січ». Доклали значних зусиль для підготовки та проведення переговорів депутати Верховної ради Валерій Лунченко, Роберт Горват, Василь Петьовка. Врешті, розповідає Михайло Рівець, консенсусу досягнуто. Ми хочемо забезпечити його повноцінне функціонування, ми хочемо забезпечити в першу чергу, ми хочемо забезпечити польоти, щоденні польоти до Києва, але це можливо тільки тоді, коли він вийде на самоокупність і ми не будемо дотувати польоти із території Закарпаття. Червня місяця, з 3 червня рейс Київ-Ужгород буде забезпечено 3 рази на день, на тиждень. Прямим рейсом, прямим сполученням. Причому графік такий підібраний, що мешканці Закарпаття будуть в одному тому самому аеропорті із одним тим самим польотним оператором пересісти і добратися до Одеси. Рішенням сесії депутати надали аеропорту додаткову фінансову підтримку, виділили 3 мільйони гривень. Прийняли рішення про перехід аеропорту до управління облради. Директора летовища попросили прозвітувати на наступному засіданні, а ще підготувати бізнес-план розвитку аеропорту. Я хотів би наголосити на тому, що в технічному стані ці літаки в дуже привабливому, тому що це «Мотор Січ», це є підприємство, потужне підприємство. У нас є плани на розвиток, те ж саме ми можемо розвиватися із авіакомпанією «Мотор Січ», можемо здійснювати і чартерні рейси, і можемо продовжувати рейси, наприклад, і до Будапешту, і до Праги, і до Братислави. Але повинні працювати авіакомпанія, повинна працювати, і саме головне, щоб вона хоча б отримувала не збитки, а хоча б виходила в ноль. Затвердили програму діяльності пошуково-видавничого агентства «Книга пам'яті України», внесли зміни та доповнення у програми «Питна вода Закарпаття», регіональної програми оздоровлення та відпочинку дітей, профілактики злочинності та законності. Планували депутати звернутися до Кабміну з проханням виділити кошти на потреби Іршавської райлікарні. Та рішення більшість не підтримала. Це дистанційні відділення в Іршавському районі, це дільничні міські, селищні, сільські лікарні в Тячівському районі. Суті не змінилися, не скоротилися ні штати, не скоротилися ні ліжка, ви це добре розумієте. Вони фінансуються наразі субвенції, цієї субвенції не вистачає. Але боюсь, що з 1 січня 2020 року буде ще складніше. Якщо Національна служба здоров'я України, яка фінансуватиме медичну послугу, не буде вважати медичну послугу перебування хворих у дільничних лікарнях виключно соціальною метою, я боюся, що скорочення
Із залу прозвучала пропозиція і звернутися до майбутнього президента з проханням переглянути закон про мову. Депутатська більшість таке звернення не підтримала. Але перевірювати такі питання, ну, не можна закрити. Є пропозиція зняти, підготовити, обговорити, як ми це робили раніше, і 42 голосами, чи 35 голосами, і далі рухатися. Обговорити мовний запит депутати вирішили на позачерговому засіданні Ради, яке запланували вже на наступний тиждень. В Закарпатті з'явились нові закордонні партнери. Керівники краю за круглим столом зустрілись з представниками делегації області Бач, Кішкун з Угорщини. Михайло Рівіс, голова обласної ради, зазначив, розвиток транскордонного співробітництва в роботі обласної ради має величезне значення. Закарпаття межує з 4 країнами ЄС, а досвід, яким можуть поділитися країни-сусідки, тільки допоможе в подальшому русі країни до Європи. Обговорили партнери перспективи двосторонньої співпраці, домовленості офіційно затвердили підписанням угоди. Після другого туру виборів в соцмережах обговорювалася ситуація з виплатою зарплати за роботу в дільничних комісіях Мукачева та Ужгорода через «Укргазбанк». Активні закарпатці оприлюднювали інформацію, що нібито людям невчасно здійснювали нарахування і видачу грошей, не приходили повідомлення про нарахування, а дехто навіть дозвіл на використання даних для випуску картки банку не надавав. Інформацію вирішили перевірити і мої колеги. Що вдалося з'ясувати, розкаже Ірина Ковальчук. Від ОВК «Газобанк» як посередник для робіти з ДВК комісіями много страждань у процесі цьому. Думаю, що такі дії на межі з правопорушенням або і порушення. А від членів ДВК я теж чув про страждання через справи з тим «Газобанком». Кажуть люди, чому не можуть отримати гроші від урядників ДВК і розписатись відомості. Дія один раз, а не протилежне. Декілька візитів оформлені у городі. Їздити, а далі ще до банкомата. І ще нині, 13 квітня, не оплатили за 31 вересня. Чому люди не можуть отримати гроші від керівників ДВК і розписатись у відомостях, а не кілька разів ходити у відділення «Укргазбанку», їздити, шукати банкомати? Чому досі, мова йде про початок травня, не виплатили гроші? Хто винен? Такі питання піднімали і активно обговорювали закарпатці у соцмережі Facebook. Стосувалося це членів дільничних комісій 68 та 69 ОВК, зокрема у містах Мукачево та Ужгород. Аби перевірити інформацію, зв'язалися з секретарями першого і другого туру територіального виборчого округу 68, куди входять міста Ужгород, Чоп та Ужгородщина. Всі члени отримували зарплату через «Укргазбанк». Ніхто не отримав персонально. Раніше була проблема, коли зарплати преміальні виділялися членам ДВК через голів. А голови розподіляли вже потім між членами ДВК. Це було неправильно і прийнято було рішення ДВК по сім'ї, щоб виплати робити через банк. Кожен заключав дійсно договір, давали документи, копії паспортів. Така процедура була через бухгалтерію, наша бухгалтерія працювала. І на сьогоднішній день вся оплата банком є. Всі члени комісії розраховані. Всі гроші, всі зарплати, все перерахували на банк. Уже ці всі якісь проблеми з виплатами, це вже, ну, ми до них не маємо ніякого стосунку, це все вже проблеми банку. Я думаю, що вони просто не встигли все донарахувати. На кожну людину, чи кожному члену ДВК видавалася картка «Укргазбанку», на яку зараховувалися гроші. Значить, з першого туру, звичайно, ті, хто були на першому турі, на другому їм швидше це зробилося, тому що вони вже на другому турі вже мали дві готові картки. Рахунок за роботу під час виборів через картки – цивілізоване рішення, що спрощує роботу бухгалтерам та виключає контакт з готівкою і, відповідно, зловживання осіб, причетних до видачі грошей. Так вважають і юристи, і банкіри. Це державний банк, був підписаний офіційно з ним договір. Кошти всім членам ДВК та іншим залученим спеціалістам перераховувались вчасно. Були деякі проблеми, хтось десь номер не вказав, хтось неправильну цифру вказав, хтось не доздав копію паспорта, ще щось там. Люди в індивідуальному порядку зверталися в банк, банк їм допомагав виправити, і вони через декілька днів змогли отримати свої кошти на руки. Я вважаю, що це все безпідставно, оскільки краще через банк, ніж як в минулі роки проводились по відомості, видавалась сума на певну дільничну виборчу комісію,
коштів, загальна сума голові. Голова це видавав, там підписи ставили люди, то здавалося потім. Тобто потім були нарікання від десь там хтось не додав грошей, хтось сфальсифікував підписи, а тут все чітко, бо банк це контролює. Юристи також вважають безпідставними звинувачення щодо видачі банківських карток без дозволу її власника. Члени ДВК, коли вони своїм головам здавали копії паспортів і ідентифікаційних кодів в двох екземплярах. Копія вірна, дата, підпис – все ставилося для використання для банку. Тобто цим самим люди погоджувалися на такі дії, на підписання договору з банком. Тобто ці всі чутки – це перебільшення. Рівняти виплату готівкою і виплату через картки, тут нема що рівняти. Тобто це дві різних речі. Давайте для прикладу. Є головний бухгалтер, і то тут закидають, що виплатити готівкою було краще. Для кого краще? Можливо, хтось хоче собі зловживати і якусь неправомірну вигоду отримати. У мене перше питання, тому що це зовсім не прозоро. По-друге, це небезпечно. Чи забезпечують головного бухгалтера, чи того бухгалтера, який виплачувати ці суми буде, чи забезпечують інкасацію та охороною? Наскільки я знаю, що ні. А хто хоче взяти на себе відповідальність по виплаті, ще раз кажу, 2,5 тисячі, я думаю, що порядка 4 мільйонів була би виплата. Хто хоче на себе взяти таку кількість грошей і відповідальність? Якщо по відомості, то ніхто ж не може перевірити, чи той підпис, чи були ті гроші видані, чи не були ті гроші видані. І з досвіду минулих кампаній не раз і не два були розслідування, тому що люди скаржилися, що до них гроші так і не дійшли. Аби розставити всі крапки над «і», звернулися за роз'ясненням до представників «Укргазбанку». Далі пряма мова. Робота була побудована суто в законному полі, в правовому, заключений договір між банком та окружною комісією, згідно якого були випущені картки і відкриті рахунки. І згідно договору ми можемо відкривати людям картки і постанови НБУ, ми можемо людям відкривати картки по даним, які нам надала організація. Давайте уявимо собі ситуацію, коли є організація, де обслуговується, допустимо, 2 або більше тисячі людей, і як хтось може уявити собі взяти дозвіл в кожної людини окремо. Згідно даних, які нам надала окружна комісія, ми відкриваємо рахунки. Окружна комісія після цього самостійно заробить зарахування на ті рахунки, і після звернення фізичної особи, підписання договору з нею, фізична особа може здійснювати видаткові операції. Підтвердили у банку, що були технічні проблеми з виплатами, які наразі вирішені. Більше як 2,5 тисячі людей. Для будь-якого відділення це дуже серйозне навантаження, але ми робили все, щоб це все діло проходило якомога швидше. Для прикладу, протягом тижня, пікового тижня, з Ужгорода щодня виїжджало 3-4 людей для підтримки відділення, для підтримки видачі цих карт, щоб максимально уникнути конфліктні ситуації. Але, на жаль, при зборі даних не виключені і помилки також. Тобто хтось не вказав свій мобільний телефон, десь елементарна механічна помилка і тому подібне. Такі моменти вони вимагають виправлення, тому що людина не зможе отримати свої кошти, не зможе активувати свою картку. Сергій Киселичин запевнив, зарахування на картки всі пройшли, переважна більшість карток вже видана. Обслуговування інших окружних комісій в інших районних центрах, центрами в Ужгороді, для прикладу, чи в Сваляві, проходило значно простіше. Тобто не було ніяких конфліктних ситуацій, так черги були, тому що, знову ж таки, кількість, і опрацювати це досить важко, тобто можуть бути якісь помилки чи затримки. Але в Мукачеві ті всі конфліктні ситуації, вони просто нагнітаються. Якимось, з якою метою, мені прокоментувати важко. Особисто я не бачу підстав для того, щоб такий шум виникав. «Нафтогаз України» розіслав контрагентам додаткові угоди, які містять нову ціну на газ при постачанні на умовах покладання спеціальних обов'язків, новації на майже на 4% нижче, ніж та, що діяла в квітні. Про це повідомив Департамент з комунікацій «Нафтогазу України», підкреслюючи, що ціна становить 5 990 гривень за 1000 кубометрів без урахування ПДВ і вартості доставки. Раніше передбачало, що вартість газу для потреб населення з 1 травня мала становити 7184 гривні за 1000 кубометрів без ПДВ та вартості транспортування, нагадали в «Нафтогазі».
уряд, НКРЕКП та «Нафтогаз» нарешті врегулювали ціну газу для побутових споживачів з 1 травня цього року. Її розмір у травні становить 8410 гривень за 1000 кубометрів, в червні – 8790 гривень за 1000 кубометрів. Коливання ціни пов'язане виключно із групою «Нафтогаз». Змінилася оптова ціна газу від НАК «Нафтогаз України» та введені нові тарифи на транспортування газу. Через зміну цих тарифів з 1 травня кожен регіон отримує свою ціну для населення. До цього нововведення ціна газу була єдина для споживачів у всіх областях, тому що діяв одинаковий загальний тариф на доставку газу. Складався він з тарифу на транспортування та тарифу на розподіл для операторів ГРМ. Тож із 1 травня для кожного регіону буде діяти свій тариф на доставку газу. У 2019-му в Україні на пенсію після досягнення 60 років зможуть вийти не всі чоловіки. Не пощастить тим, в кого стаж менше 26 років. Ті, хто не зміг накопичити необхідний стаж, зможуть вийти на пенсію в 63 або ж навіть і в 65 років. Поетапне підвищення пенсійного віку передбачене до 2028 року. При цьому важливо відзначити, що весь цей час частина українців, як і раніше, зможуть отримати пенсійні посвідчення в 60 років. Різниця тільки в тому, що у 2019-му таких абсолютна більшість, а у 2028-му буде всього 55%. Також триває поступове підвищення пенсійного віку для жінок, для яких в цьому році він становив 59 років. З 2011 року в Україні поступово підвищується пенсійний вік для жінок. Щорічно його збільшують на 6 місяців. В результаті до 2021-го він складе 60 років. Час старту заслуженого відпочинку залежить від дати народження. В цьому році 59 років на заслужений відпочинок вийдуть ті, хто народився пізніше 30 вересня 1960-го. Ну, а в Ужгороді протягом 3 днів навчались нейрохірурги з усієї України та за кордону. Відвідати майстер-клас з нейрохірургії з використанням інтраопераційного нейрофізіологічного моніторингу зголосилось близько 30 медиків. Лікарі прослухали лекції, також прооперували 3 пацієнтів. Чого навчилися, дивіться далі. Ігор Скоропад, уродженець Закарпаття, тут навчався на медичному, а згодом виїхав. Нині він нейрохірург в Миколаєві. Не перший рік рятує життя людей у нейрохірургічному відділенні області. Має колосальний досвід роботи, однак чи не щороку продовжує вдосконалювати свої навики. Відвідує відповідні тренінги. Така операція, яка сьогодні робиться, вона, в принципі, ну, я робив такі операції, але навчатися ніколи не пізно, і є нюанси, які постійно хочеш дещо удосконалювати відносно деяких нюансів по оперативним втручанням, тому що якщо людина нічого не робить, в неї питань не буде. Нині приїхав у рідний Ужгород центр нейрохірургії та неврології Закарпаття. Лікарі вважають зразковим. Тут медики забезпечені усім необхідним. Хірургічна активність у закладі складає 90%. У рік лікарі проводять більше 1000 операцій на мозку, хребті. У рамках тренінгу медиків чекає майстер-клас нейрохірургії з використанням інтраопераційного нейрофізіологічного моніторингу. Таке сучасне обладнання нині є далеко не в кожному закладі України. Ми там могли візити сюди, вивчити цю нову апаратуру, яку можливо будемо придбаємо і ми в майбутньому. Так, ну, нейрохірургія взагалі така спеціальність, яка вимагає від нейрохірурга постійного навчання, тому нам доводиться час від часу відвідувати такі семінари, навчання. Лікарі слухали лекції, дискутували. Попереду операція на головному мозку. Втручання хоч і не рідкісне, однак надскладне. Складність полягає в тому, що пухлина розповсюджується на ті ділянки мозку, які відповідають за життєво важливі функції людини, такі як дихання, серцебиття, ковтання. Ну, дуже складна область втручання. Оперуватиме Володимир Смоланка з використанням сучасного обладнання. Інтраопераційний мікроскоп, який ви бачите, зараз ми його будемо використовувати, інтраопераційний мікроскоп, нейрохірургічний мікроскоп. Це ті методи та інші, цілий ряд інших методів, ультразвуковий відсмоктувач і так далі. Це ті методи, які ми використовуємо під час проведення хірургічних втручань. Вони дозволяють підвищити безпеку хірургічного втручання і, власне кажучи, дозволяють проводити ці хірургічні втручання. Ще один пристрій, який у закладі з'явився відносно нещодавно – апарат інтраопераційного нейрофізіологічного моніторингу. Спеціальні датчики, що під'єднують до пацієнта, дозволять лікарю-нейрофізіологу попередити хірурга про можливі ризики. Видите, используем здесь одновременно 6 окон, показываю еще разные данные. И задача выполнить операцию так, чтобы была полностью сохранена функция, в первую очередь функция произвольных движений,
ми знімаємо дані з великого кількості точок. Медики зробили доступ до пухлини, підключили відповідне обладнання, тож лікар приступив до операції. Говорю, оце стовбур мозку, оце білий, бачите? Оце стовбур мозку, це пухлина червона, а це мозочок, це миндалики мозочка, а це так званий язичок мозочка. Зрозуміли? От пухлина, пухлина от червона, бачите? Лобідка робота, операцію завершили. Кажуть, усе пройшло успішно. Лікарі діляться своїми враженнями. Я побував тут кілька разів і бачу, що кожен рік вже щось робиться, інновації к лучшому. І я рад. Іон Марина – лікар із Молдови. Каже, приємно вражений від налагодженої роботи в Закарпатському центрі нейрохірургії. Однак переконаний, єдине, чого не вистачає лікарям та пацієнтам України – впровадження страхової медицини. У Молдові за таким принципом працюють уже 14 років. 14 років, як йде, як страхова медицина. І всі, які, весь медицинський акт робиться через поліс, страховий поліс. Володимир Смоланка каже, страхова медицина має бути щодо успішності в роботі. Запевняє, є два чинники. Це відповідне забезпечення, як ліками і обладнанням, так і кваліфіковані кадри, а їх, переконує, вистачає. Четверо з наших лікарів пройшли курси Європейської асоціації нейрохірургів. Загалом більше 20 лікарів з України пройшли ці курси чотирирічні. Найкраща ж винагорода лікаря, розповіли нейрохірурги, здоровий пацієнт. Ну а вдосконалювали свої навики лікарі-нейрохірурги протягом 3 днів. Вперше на Закарпатті суд визнав винним лікаря Хуської лікарні у невиконанні його професійних обов'язків. У липні 2017 року через халатність лікаря, як медика, померла молода породілля. Без матері залишились 3 неповнолітніх дітей. Враховуючи тяжкість злочину, суд ухвалив для обвинуваченого найвищу міру покарання. Така щаслива йшла рожати, така все говорила, що йде сестричку купити своїм дітям. Коли очі закрию, все її вижу на сходах, яка йшла. Привезли ми її в труну. 33-річну мешканку Хустщини, яка народила дитину, через декілька годин буквально вона загинула від тяжкої крововтрати. Вироком суду лікаря визнано винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 140 Кримінального кодексу України, та призначено реальне покарання у вигляді 1 року позбавлення волі. Отак не лишається на 5 хвилин, а не на 40 хвилин. Все, я лише хочу, де він був 40 минут. Обвинуваченим у даній справі та Хуська районна лікарня солідарно мають сплатити на користь сім'ї вже загиблої жінки 1,2 мільйона гривень моральної шкоди, понад 70 тисяч гривень матеріальних збитків, а також більше 30 тисяч гривень неповнолітнім дітям. Сам лікар має сплачувати 1/4 заробітної плати на утримання 3 діток. Уповноважена Верховної Ради з прав людини збирається передавати справу до прокуратури через неналежний догляд за дітьми. Берегівський ліцей імені С.А. Томаша відвідала представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Закарпатській області Діана Швардак, аби перевірити, в яких умовах перебувають учні. Раніше, до 2018 року, заклад функціонував як спеціалізована школа-інтернат 1-3 ступенів, які реорганізували у ліцей із збереженням у його складі інтернату з повним утриманням вихованців. У результаті моніторингового візиту виявлено низку порушень прав дітей з боку адміністрації закладу. До речі, жодного з представників, якого під час перевірки не було, як і у вихованців. Детальніше про побачене ексклюзивно для нашого каналу, тож мої колеги продовжать. 211 вихованців, серед них 42 на повному державному забезпеченні, перебували у Бергівському ліцеї імені С.А. Томаша на час проведення моніторингового візиту представника уповноваженого ВРУ з прав людини у Закарпатській області. В основному це діти з малозабезпечених, багатодітних, неповних сімей. Під час моніторингового візиту, на жаль, нам не вдалося поспілкуватися з вихованцями закладу, адже вчителі терміново їх вивели на екскурсію. Директора та інших відповідальних осіб на місці також не було, на жаль. Ці нікого з відповідальних осіб не було. Це ні директора, ні 2 заучів, ні лікаря, нікого на місці робочому не було. Можу підтвердити, тому що весь персонал був з дітьми. Це у нас був захід в рамках плану проведення мероприємств нашого закладу. Це була екскурсія. З цілею вшанування пам'яті загиблих та впорядкування території біля пам'ятного знаку на місці десантування групи розвідників загону імені Суворова відрядити 10 травня 2019 року 27 учнів Берегівського ліцею Селочиківського району. Це ми регулярно раз в рік постійно проходимо
по місцям бойової слави і впорядковуємо ці пам'ятники, могили. І так вийшло, що якраз цей день у нас було це заплановано. Це 20 цілі учнів, які є членами гуртка «Милосердя». Далі у нас ще було 10 травня проведено вже, ми просто цей день ми запланували для проведення такої роботи. Згідно з річним планом роботи на 18-19 рік, 10 травня 19 року, провести екскурсію з приводу учнів початкових класів кількості 60 чоловік на природу, вихід на природу. 76 учнів було присутні в школі. У результаті огляду закладу моніторингова група виявила ряд порушень прав дітей. Зокрема, меблі та сантехніка старі. Ремонт давно не проводився, постільна білизна давно не оновлювалася та ряд інших порушень, що, на думку Діани Швардак, мають місце в закладі. Не було надано жодних соціальних програм щодо розвитку дітей. Ми констатували те, що вихованці не забезпечені належними умовами проживання. Крім того, у закладі порушується право вихованців на медичну допомогу і медичне забезпечення. Також ми виявили недоліки у забезпеченні харчування вихованців інтернату. Вихованцям також не забезпечена можливість зв'язку із зовнішнім середовищем і можливість інформувати про порушення своїх прав відповідні державні органи влади. Я вважаю, що задовільно. Медичним обслуговуванням діти забезпечені медикаментами в повному обсязі, але в зв'язку з тим, що у нас немає медсестер, не вистачає нас медперсоналу, в зв'язку з цим, можливо, Діана Іванівна і щось замітила, але я працюю над тим, щоб ми усунули всі недоліки, які будуть виявлені і будуть відзначені у звіті, для того, щоб в майбутньому подібних випадків не було. Також у представника Уповноваженого з прав людини виникли підозри щодо неефективності використання державних коштів. На фоні всього вищезазначеного дуже цинічним виглядає те, що в розрахунку до бюджету для учнів, вихованців, виділено 300 видатків. Це придбання продуктів харчування, медикаментів, пральних і миючих засобів. Разом 1 мільйон 665 тисяч гривень. При цьому видатки лише на заробітну плату працівникам закладу становлять 10 мільйонів гривень. Розтрата бюджетних коштів. Ми будемо надсилати відповідні державні органи влади, тому що дуже багато моментів, які перевірялися, наприклад, договори, підписи по тендерам і ті кошти, які були в них передбачені в бюджеті, суми не сходилися. У нас була фінансова інспекція з ревізією. Ревізія закінчилася в липні 2018 року. Є звіт. Інспекція фінансова проводила ревізію за 3 роки. Ніяких порушень не виявлено. Я не розумію, про що говорить Діана Іванівна. Але буде звіт, значить будемо бачити і будемо розбиратися. Проте факти свідчать про протилежне. Зокрема, попередження про неналежне використання бюджетного законодавства щодо взяття або реєстрації зобов'язань, фінансових зобов'язань. Від 30 січня 2019 року відповідний звіт із зазначенням виявлених недоліків, а також рекомендаціями щодо їх усунення буде направлено голові Берегівської РДА та директору закладу. Для отримання роз'яснень з приводу виявлених порушень наша знімальна група подалася до ліцею. Отримати коментар щодо виявлених порушень в ході проведеного моніторингу в Берегівському ліцеї імені С.Е. Томаша нам не вдалося. Директора та інших відповідальних осіб на робочому місці у цей час не було. Секретар закладу одразу зателефонувала директору, щоб сповістити йому про наш приїзд, на що він відповів, що знаходиться зараз в Ужгороді у справах. Хвилиною пізніше ми знову передзвонили йому і повідомили, що готові його дочекатися, щоб поспілкуватися. Далі без коментарів. Добрий день ще раз, Віталій Михайлович. Я хотіла запитати, а можливо сьогодні після обіду, наприклад, ми вас дочекаємо, щоб ви тоді прокоментували? Я вам нічого не можу гарантувати, в зв'язку з тим, що... Дивіться, я записаний на зустріч, іде обідня перерва, я поїхав не на своїй машині, мене повіз, не в тому питанні. Я не можу вам гарантувати. Ну, а може хтось з ваших заступників, мої заступники, відповідно до наказу, з 17 по 30 травня знаходяться на курсовій перепідготовці. Заступник директора з господарської частини, він вже був уповноважений, Діана Іванівна, він їй надав доступ сюди. Але питання в тому, що мене моє керівництво проконсультувало,
що він не вповноважений надавати і проводити певні такі от мероприємства. Якими будуть наслідки перевірки та чи доведуть в інтернаті, що порушень насправді не було, наразі відповіді нема. На цьому тижні журналістів запросили до Перечинської громади, аби показати, як тут громада ремонтує заклади освіти, автошляхи та витрачає кошти на туризм, як вдається розвиватися та приваблювати туристів, а також яких змін ще тут чекати. Тетяна Сенько готова поділитися. Унікальна природа, клімат, а ще хороші люди та, звісно, кухня. Основне, що так приваблює туристів на Перечинщині. Сюди їдуть гості з-за кордону та інших регіонів України. Закарпаття – досить перспективний район і досить привабливий. Був досить багатьох місцях, скажімо так, дуже сподобається людям, які дуже люблять проводити час на природі. Найкраща кава – де її роблять з душею, а на Закарпатті її роблять все з душею. Я ще вивчаю. Кожен тиждень приїжджаю на день, на два. Бармен Влас та пильник розповідає, що туристів завжди є багато. Найбільше їх взимку та на травневі свята. Влітку. Частують їх закарпатськими та угорськими стравами. Розповідає, усе готують з любов'ю. Бограч, перші страви, бульйон, суп фасолевий, на друге... Коли що? Ну, кремзлики, переважно з України. Словаки то вже наші. За словами Юрія Гуранича, кардинальних змін не відчувають після того, як у районі створено об'єднану громаду. Каже, як і раніше, готові запропонувати гостям розважальну програму в готельному комплексі, а також туристичні маршрути та поїздки за межі громади. Спортсменів також не залишають поза увагою. Вдале розміщення їм підходить, неподалік є футбольні корти, вони приходять на 2-3 тижні з батьками, хто когось батьки пускають самі, і вони проживають, тренуються, в принципі, задоволені. Це така тенденція у нас досить багато. У зимовий період багато лижників. Але щоб привабити більше туристів, насамперед потрібно вирішити питання екології. Природа у нас красива, гори, ліси. Тобто, якби зими були трошки суворіші, краще, то туристи приїжджають зимою, хочуть сніг, хочуть кататись на лижах, а в нас дощик або весняна погода у середині січня. За словами адміністратора одного з місцевих закладів Людмили Барник, після об'єднання більше людей дізналися про Перечин. Вважає, що потрібно більше фестивалів. Треба цікаві фестивалі, не лише просто фестивалі, які з родзинками фестивалі. Однією з цікавинок та візитівкою Перечинської об'єднаної громади, куди турист їде із задоволенням і не повертається з пустими руками, це сироварня. Тут виготовляють чорний, жовтий, червоний, а ще синій та зелений сири. Це надзвичайно смачна, такий шедевральний, скажімо, смак, але хочемо витримати її півтора року. Вдасться нам це? Не знаю. Соблазн велик, але спробувати дуже хочеться. Цей сир зварений з 500 літрів молока. Виготовили ще 28 лютого минулого року. Він вкритий харчовим латексом та зберігається поруч з іншими видами при температурі 10-12 градусів. А от справжньою зіркою є чорний сир. Такий колір йому надає чорнило каракатиці, що доводиться купляти за кордоном. Якщо його вскрити, то і внутрі він буде чорного кольору. Спробуємо цього року використати наш виробник локальний – це бузина. Вартість всієї голівки сиру – близько 800 гривень. Поруч на поличках зберігаються діаманти Карпат. Зі смаком чеснику обкатані в чорний перець та червону паприку. Через високу вологість сир може вкривати пліснява, але виробник знайшов вихід. Пліснява – це є гриб. І поверхнева пліснява, подивіться, як вона елементарно відходить. А саме головне і основне, що перець залишається на місці. Так? Бачите, ось він уже без тої плісняві, а перець є на місці. Я хотів би досягнути того, щоб навіть з Ужгорода люди спеціально приїжджали в Перечин купувати сир. Частково Олексій Синельник досягнув мети. Сир купують далеко за межами області. Виготовляють продукт на основі фермерського молока. Його пастеризують, підігріваючи до 60 градусів, а через півгодини охолоджують. Таким чином ми вбиваємо основну патогенну мікрофлору, але залишаємо корисні і поживні речовини в молоці. Вже готовий сир у формі пресують з обох боків, щоб надати йому звичної круглої форми. До чого ми сюди кладемо? Знизу доверху ми його пресуємо. Чому? Тому що для виходу ще більш зайвої сиворотки.
Сировар запевняє, що з владою Перечинської ОТГ є повний діалог. Зокрема, в об'єднану громаду входить місто Перечин та 4 села – Ворочево, Зарічево, Сімарки та Сімар. За словами Івана Погоріляка, щоб ще більше привабити туристів, запланували чимало проєктів. Міст, який веде на Сімер, якому більше 125 років, в 900 році він був введений в експлуатацію. На жаль, ми просимо, щоб нам його передали власність, щоб ми могли вкладувати кошти, писати гранти. Поки що нам Автодор не передав його власність, там маємо надії. У нас також є розроблений проєкт відродження Лемківського парку. Також не менше увагу приділяють інфраструктурі. Тільки за минулий рік на ремонт витратили 13 мільйонів гривень. Більше 10 мільйонів – це кошти громади. 2 – фонду інфраструктурної субвенції. А завдяки співпраці з іноземними туристами планують ремонти освітніх закладів. Спільно з чеськими краями, це Пардубіцький край і Височина, ми будемо ремонтувати дитсадок Веселка на 1 400 000 гривень, де пополам фінансування, і міняти вікна у Перечинській загальноосвітній школі, там 1 000 000 гривень. Вдалося зробити спортивний майданчик у Сімерській загальноосвітній школі. Облаштували внутрішні вбиральні, де діти не мали їх. Котельні. Останні 2 роки на Закарпатті так і залишається 6 ОТГ, але ця кількість скоро зміниться. 4 громади вже подали документи до ОДА для їх затвердження. Ще в кількох розпочалися консультації та обговорення. У Воловці вчора була прийнята сесія про розпочаток створення Нижньоворізької об'єднаної територіальної громади. Інтенсивно ведуться, я особисто вчора був по консультаціях Білківського, Іршавського району. Хочуть скористатися відповідним шансом, можливо, що цього року, щоб відбулися осінні в них вибори і вже сформувати бюджет 2020 року. А ті, що вже створені, за своїми критеріями, одні з найспроможніших. Планують створення ЦНАПів, щоб надавати якісні послуги для населення, та подають заявки на інфраструктурні проекти. 15 мільйонів гривень на їх на 6 об'єднаних територіальних громад, щоб вчасно подати до червня і вже почати освоювати проекти, які будуть реалізовані вже цього року за рахунок одного компоненту, це інфраструктурна субвенція для об'єднаних територіальних громад. Закарпаття – ще єдина область без багатостраждального перспективного плану. За словами Івана Дем'янчука, є всі шанси, що упродовж місяця його таки приймуть. За припущеннями керівника обласного офісу реформ, до кінця року ОТГ буде більше 10. І децентралізація на Закарпатті зрушить із мертвої точки. Місто, що стрімко розвивається, Хуст відзначив черговий день народження. Цього року йому виповнилось 929 років. Щоразу до головного свята міста долучається чимало місцевих і гостей краю, в тому числі і закордонних. Спеціальними гостями свята 2019 року став відомий український поп-рок гурт «Антитіла». Такий подарунок Хусту та його громаді зробив народний депутат України Валерій Лунченко та депутат Закарпатської обласної ради Мирослав Білецький. Подробиці святкування знає Вікторія Василинець. Щорічно у другу неділю травня Хуст святкує свій день народження. Цього року йому виповнилося 929 років. Власне, місто над Тисою має славну та багатовікову історію. Воно унікальне та особливе. Адже це королівське місто, столиця Карпату української держави, а віднедавна ще й одне із 7 чудес України. До підготовки свята його народження тут ставляться з усією серйозністю. І щоразу доповнюють святкування чимось новим. Торік у самісінькому серці Хуста відбулася видовищна спортивна подія – чемпіонат світу зі стронгмену, де понад 20 найсильніших чоловіків планети приїхали на Закарпаття змагатися за титул чемпіона. Цього ж року це перше в історії міста напівмарафон «Хуст Хафмарафон», який зібрав близько 300 учасників різного віку з різних куточків України та навіть Польщі, і майже 100 місцевих малюків. Тож тут завжди є на що подивитися, бо завжди є що показати. Місцеві пишаються рідним містом і з року в рік розділяють з ним радість святкування чергової річниці. Тому що щороку у середмісті збирається багаточисельний натовп. Звісно ж, гості теж завжди активно долучаються. Хуст славиться замком на горі і долиною нарцисів. Бажаю всім приємно відпочити, гарного настрою всім. Дуже гарно, дуже дякуємо організаторам цього свята, ми вдячні. Чим славиться? Ну, замок, дуже хороші люди у нас, нарцисове поле. Ну, побажати можу. Ну, щоб завжди у нас в місті, у владі були люди, які бояться Бога.
Те, як змінилося та розвинулося місто за останні роки, явище, яке не може не радувати. А все завдяки тутешнім людям, їх старанням та клопіткій праці, їх згуртованості та вмінню працювати у команді. Насправді, якщо і надалі всі без винятку об'єднуватимуть свої зусилля навколо розбудови міста, Хуст без сумніву стане ще кращим. У цьому переконані й представники влади різних рівнів, які є корінними жителями міста над Тисою. Ну, насамперед, я хотів би привітати всіх хустян, всіх гостей нашого міста і з ним народження свого рідного міста. Адже сьогодні ми святкуємо 929-ту річницю. І вже закликаю вас, на слідуючий рік, коли у нас буде ювілейний рік, буде 930 років, я думаю, що свято ми ще зробимо гарнішим і красивішим. Але мені приємно те, що Хуст інтенсивно розбудовується. Хочу ще раз подякувати за допомогу надзвичайно активну Валерію Лунченку, Михайлу Рівісу, іншим депутатам обласної ради і побажати всім нам, хустянам, доброго здоров'я, удачі і Божого благословення. Дуже велике задоволення отримую від того, що ініціативи, які ми започаткували ще в 2010 році, до сьогоднішнього дня не зупиняються. Команда, яку обрали містяни, вона є незмінною, вона тільки підсилюється. Багатовікова історія, багатовікова архітектурна історія, розвиток, динаміка розвитку інфраструктури сучасної, вона робить місто надзвичайно привабливим. Хотів би побажати всім жителям нашого міста набратись терпіння, поважати один одного і вірити в те, що наше місто найближчим часом стане справжнім європейським містом, яким вже стало воно за останні роки. У нас дуже багато попереду амбітних планів, амбітних цілей. Ми разом з командою беремо на себе зобов'язання, що ми ці цілі обов'язково імплементуємо і втілимо в реальне життя. Я щиро хочу подякувати всім організаторам, хто доклав свої зусилля для того, щоб це свято насправді відбулося таким чудовим. Хочу побажати всім нам добра, миру, злагоди і любові. 929-річчя Хуст відзначив різноманітними заходами, серед яких спортивні та культурно-мистецькі. Свято тривало два дні – 11 та 12 травня. Офіційна ж частина свята відбулася недільного вечора, на яку завітав і господар міста, міський голова, і керівництво області, і гості з сусідніх закарпатських населених пунктів та закордонні гості, у їх числі голови міст-побратимів, країн-сусідок Угорщини, Румунії, Польщі та Чеської Республіки. Коли так сонячно і коли так багато людей збираються разом, то в такі моменти ми відчуваємо, що все гаразд. Радує, що громадяни даного населеного пункту, якому вже майже тисячі років, живуть у гармонії, злагоді та мирі. Важливим є й те, що спільно працюють задля розквіту міста та покращення життя у ньому. Вам є чим гордитися, і я по-доброму заздрю, що у вас є такі патріоти вашого міста, народний депутат ваш, голова обласної ради, безперечно, мер міста, і ви разом. Ви зробили неймовірно багато, неймовірно, повірте мені. Але я впевнений, що ви разом ще за 5 років в такому складі зробите ще більше. Крім того, не обійшлося без подарунків та нагород міських та обласних. За особливі ж заслуги перед Хустом були нагороджені окремі хустяни – почесними відзнаками, що присвоюють звання «Почесний громадянин міста Хуст», а це як в галузі господарській та медичній, так і науковій та культурно-освітній тощо. Також відбулася церемонія нагородження переможців у міському віршованому конкурсі, у якому взяло участь сотні найменших хустян. Сама ідея конкурсу виникла при розмові. У нас була нарада в Хуській міській раді, і я дізналася випадково, що в угорських школах в шкільній програмі діти вивчають два обов'язкові вірші про Хуський замок. І це така стала для мене новина. Думаю, цікаво було б, круто, щоб наші діти в Хусті почали вчити вірші про Хуст. І за 10 днів сталася неймовірна віршоманія. Більше 170 учасників. На нашій сторінці більше 1000 лайків, більше 1000 репостів, більше 500 коментарів. І всі вони позитивні. До слова, у цьогорічному конкурсі віршів про Хуст лишень авторських було майже з півсотні. Відтак до Дня визволення міста планують випустити цілу збірку, де їх і надрукують на згадку. Місто Хуст – це місто хороших традицій. І цьогоріч, 2019 року, старт першого напівмарафону, старт нашого конкурсу, такого віршованого марафону – це ці нові традиції, які ми будемо кожного року втілювати і покращувати, тому що саме такими маленькими нетворкінг-моментами ми будемо врізноманітнювати наше місто і рухатися до європейської громадськості.
Організувало ж конкурс місцеве радіо за підтримки народного депутата України Валерія Лунченка та Хуського міського голови Володимира Кащука, які подбали про цінні подарунки для творчих переможців. Власне, за надісланими відеороботами у трьох номінаціях десятку кращих у кожній визначило журі. А от найкращих серед них обрали методом жеребкування на головній сцені міста за участі найменших учасників. Бери листочок. Номінант на перемогу, на подарунок. Так Софійка Рошенець здобула перемогу у номінації «Авторський вірш». У категорії «Оригінальність» переможцем став автор гуморески Марк Гангур. А у найкращому виконанні «Фортуна» посміхнулася Марічці Кулешник. Усі троє стали щасливими володарями новенького iPhone 8. Утім, жоден учасник віршованого конкурсу не залишився без подарунка. Адже урочистій церемонії нагородження передувало вручення пам'ятних призів та подяк за участь. Під час урочистої частини свята нагородили кращих і міжнародного фестивалю сучасної та народної пісні «Веселка на Тису», у якому взяло участь близько сотні виконавців з різних куточків України та з-за кордону. І, звісно, у нас є переможець сьогоднішнього фестивалю цьогорічного. І Боженько дав таку файну погоду, де ви можете своїми дітьми прийти насолодитися співом українських пісень. Адже цього року вперше на 13-му фестивалі звучали тільки пісні українською мовою. Слава Україні! Вас дозволите вашими оплесками висловити слова великої вдячності всім членам журі, які приїхали з різних куточків і працювали впродовж 4 днів у нашому хості. Ваші оплески членам журі. Я бажаю вам творчих успіхів, натхнення і великих перемог, оскільки ви стартували у хості. Рівень фестивалю кожного року зростає. І від цієї душі хочу подякувати організаторам фестивалю, голові його Івану Пилипцю, всім тим людям, які причетні для того, щоб цей фестиваль відбувався в вашому прекрасному, маленькому, але чудовому, теплому місці. Тож, підбиваючи підсумки, «Веселки над Тисою 2019» нагородили дипломантів та лауреатів конкурсу. Відтак обрано кращих у кожній номінації від наймолодшої вікової категорії до найстаршої. Володаркою ж гран-прі, а відтак головного призу фесту, стала 21-річна харків'янка. Володар гран-прі 13-го міжнародного фестивалю сучасної та народної пісні «Веселка над Тисою» Анастасія Ситніх, місто Харків! Сертифікат на суму $1000 для Анастасії Ситник для зйомки кліпу. Співає дівчина 6 років, і це далеко не перший фестиваль, в якому вона бере участь і перемагає. Наразі це вже у неї 3-й гран-прі. Крім того, вона сама пише пісні, тому вже має пісню, на яку зніматиме кліп. Емоції завжди вони перехоплюють дух. І з піснею я перемогла «Закрили твої очі». Це пісня, вона найточніше передає всі мої почуття. Я там пою про свою родину. Стартував і гала-концерт за участі лауреатів та переможців цьогорічного пісенного конкурсу, а також як співаків та танцювальних колективів краю, так і відомих артистів України. А тим часом, допоки шалено розгорталися події на головній площі, спеціальний гість Дня міста, мега-відомий український поп-рок-гурт «Антитіла» готувався до виступу. А так, в Закарпатті, звичайно, і в Ужгороді бували декілька разів, і в рамках концертної діяльності, відпочинку особистого. Любимо наш регіон. Хлопці були доволі відвертими під час розмови, тому вдалося дізнатися про них та безпосередньо сам гурт. Багато нового і цікавого. М-студіо неодмінно покаже інтерв'ю зіркових гостей повністю, а поки музиканти привідкривають завісу свого виступу на день народження Хуста. Ну, це буде така програма десь на годину, можливо, на півтори, де і потанцюємо, де і проспіваємо про серйозне, де і трошки зайдемо в якийсь меланхолійний стан. Власне, як завжди, концерти живі, антитіл, вони різнобарні, різногранні, і ми робимо це навмисно, щоб кожен, хто приходить, міг отримати якусь свою емоцію.
Цьогорічна володарка гран-прі та минулорічна, котра передала естафету, а також усім відомі учасники телевізійного «Голосу України», серед яких співак Антон Копитін та заслужений артист України Іван Пилипець, потішили публіку. Родзинку свята на антитіла зустріли шаленими оплесками. Гурт виконав композиції, які й обіцяв. І, до речі, кожну з них люди дійсно знали і наспівували. До слова, такий подарунок місту зробили народний депутат України Валерій Лунченко та депутат Закарпатської обласної ради Мирослав Білецький. Спільно з Хуською міською радою на чолі з міським головою Володимиром Кащуком та головним організатором концерту, заслуженим артистом України Іваном Пилипцем, і вдалося створити насправді феєричний день народження Хуста. Ну і в Хусті в рамках святкування Дня міста відбувся заповідний забіг. Саме завдяки спільним зусиллям всіх небайдужих до здорового способу життя вдалося втілити мрію в життя. Перший травневий Хуст Хелс Марафон можна назвати міжнародним, бо Польща долучилась до України в змаганнях. Зібрав забіг близько 300 учасників різного віку і майже сотню малюків. Нагадуємо, спорт – це сила та здоров'я, тож долучайтеся. Перше в історії Хуста відбувся напівмарафон. До забігу готувалися більше півроку, а виношували ідею цілих 2 роки. Травневий Хуст Хафмарафон зібрав близько 300 учасників різного віку з різних куточків України. Крім того, заявку на участь у дитячому забігу подала майже сотня місцевих малюків. Дійсно, перший марафон у місті Хуст вже відбувається саме тепер, що дуже мене радує, що це відбулося. Маємо приблизно до 300 учасників на всіх дистанціях, плюс більше 50 дітей у нас стартувало. Всі учасники у нас нагороджені від наших партнерів, абсолютно всі, плюс медалі, плюс партнерські пропозиції. Є у нас один учасник з Польщі, тому ми вважаємо свої старт перший вже є міжнародним. Власне, такої масштабної події досі Хуст ще не бачив, адже насамперед вразив вік напівмарафонців. А це від 13 років до 65+, що говорить про те, що такий вік у спорті не головне. У нас було приблизно 8-9 областей, дуже багато людей з Львова приїхало, з Ужгорода, з Мукачева, з Тернополя. Ціль нашого сьогоднішнього заходу було залучення дітей, молоді і не тільки до здорового та активного способу життя. Саме завдяки спільним зусиллям всіх небайдужих до здорового способу життя й вдалося втілити заповітне і організувати насправді грандіозне спортивне дійство. Тим самим зробити місто і його жителям гарний подарунок на день народження. Адже 12 травня, коли відбувся забіг, Хусту виповнилося 929 років. Дуже радує, що і наша місцева влада, і обласна долучилися до цього заходу. І Валерій Лунченко, і Мирослав Білецький, і наш мер Володимир Павлович, і колектив з міської ради. Дуже радує, що вони підтримують і показують цей приклад. Дякую всім хустянам і волонтерам. Громадянська організація «Велооб'єднання», «Фойта», «Пластуни». Я, напевно, всіх не згадаю, але всім дуже дякую за те, що долучилися. Тут всі важливі, всі важливі. Тому це все заслуга всіх нас, нашої команди. Те, що ви бачите тут, це все завдяки вам. Перед самісіньким стартом, після розминки, у одних із головних організаторів заходу, які стали його учасниками, М-студіо поцікавилося, що відчувають вони перед тим, як бігти свою обрану дистанцію. Чудові емоції, не знаю, наскільки вистачить мого здоров'я для того, щоб подолати всю дистанцію. Ми вперше проводимо такого плану захід в нашому місті. Я переконаний, що це буде традиційний захід, але бачите, яка зацікавленість до такого заходу. Скільки хустян, не тільки хустян, а приїхали з інших місць, з цієї області. Це дуже чудово, дуже круто. Я переконаний, що це свято сьогодні вдалося. Дай Бог всім здоров'я і витримки, щоб подолати всю дистанцію, весь напівмарафон. Дуже позитивні емоції переповнюють. Дійсно, хороша така подія. Не думав, що така атмосфера. Вже коли почали розмінку, всім рекомендую. І хочу сказати, що всі учасники, незалежно від того, хто як добіжить до фінішу, вже переможці. Коли ти біжиш плече в плече з своїм партнером або
просто учасником забігу, ти відчуваєш дійсно таку велику команду. Я рахую, що це надзвичайно потрібно, особливо зараз в Україні. Тож напівмарафон без перебільшень об'єднав сильних духом та витривалих людей. Маршрут протяжністю понад 21 кілометр став знаковим, адже дав можливість учасникам забігу побачити найвідоміші визначні місця міста. Таким чином, спочатку вони бігли вулицями міста, а далі долали дистанцію по об'їзні. На так званих місцях привалу учасники могли випити води, перекусити і відпочити. А відтак ті, хто обрав участь у естафеті, міг передати її партнеру. Звичайно, без вболівальників та музичного супроводу теж не обійшлося. Гучне вболівання волонтерів та вихованців танцювального клубу «Еліт» підбадьорювало бігунів, як і запальні мотиви фольк-гурту «Хустяни» та відомого місцевого барабанщика Романа Погана. Тож подолання маршруту було ще й цілком розважальним, що створювало настрій. До слова, на одній з таких баз релаксу наша знімальна група зустріла ще одного організатора та напівмарафонця в одному лиці – Хуського міського голову. Ні, це ми продовжуємо зараз, але я стартував першим. Ми пробігли першу і другу частину кроса. Я думаю, мені достатньо цього, але мені дуже приємно, що дуже багато людей прийняло сьогодні участь у марафоні. Як кажуть, в здоровому тілі – здоровий дух. Тому, я думаю, ми започаткували надзвичайно хорошу справу. Ми її будемо продовжувати, будемо запрошувати до цих заходів багатьох наших хустян, наших містян, гостей, туристів, всіх-всіх, хто полюбляє спорт. Я закликаю всіх займатися спортом, адже я раненько також приймаю участь у спортивних змаганнях. Кожен день 3-5 кілометрів я пробігаю, і це мені дає наснаги для роботи, для розбудови разом з Валерієм Дмитровичем Лунченком, розбудови нашого міста. Власне, Володимир Кащук хоч і не подолав усі заповітні 21 кілометр і майже 100 метрів, але також долучився особисто і має 10 кілометрів забігу на своєму рахунку. Нардеп Валерій Лунченко подолав таку ж дистанцію, а обласний депутат Мирослав Білецький у їх трійці став лідером та пробіг усі 15 кілометрів. А от, до прикладу, Ужгородка Даніела отримала бігову перемогу в естафеті. Я бігла естафету 4 по 5 кілометрів, я була завершаючий етап. Біглось досить добре, дуже хороша погода. І коли бігла, вже чекала, коли ж буде вже фініш, біжу, таке ніби і немає. В минулому році я у Будапешті бігла 3 кілометри, зайняла 8-е, здається, місце. Кожен учасник, коли фінішував, незалежно від результатів, отримав медалі та заохочувальні подарунки. А переможців і призерів у різних вікових категоріях нагороджували ще й окремо. Так, абсолютною переможницею напівмарафону серед жінок стала Олеся Дідоводюк із Івано-Франківська, яка пробігла головну дистанцію за 1 годину 25 хвилин. Що цікаво, Олеся – уродженка Хуського Велятина. На другому місці Мирослава Беца з Ужгорода, яка справилася із завданням за 1 годину 40 хвилин. Перший півмарафон в Хусті. Дуже гарна організація, взагалі молодці, настільки все продумано зроблено, настільки все емоційно, насичено. Погода нам, слава Богу, порадувала. Третє місце посіла львів'янка Ольга Стадник і її результат – 1 година 42 хвилини. До речі, срібна призерка, як і бронзова, брала участь у багатьох подібних заходах і, відповідно, на їх рахунку численні перемоги. Почала бігати після як пішла на пенсію. 55 років мені було. Я є чемпіонка, абсолютна чемпіонка з двочасового бігу. І рекорд траси встановила минулому році в Вінниці, і рекорд свій. Я чемпіонка світу по скандинавській ходьбі на 21 кілометр. І я веслування на байдарках і каноє. Ми колись я це. І от я продовжую далі плавати на байдарці.
Серед чоловіків першим пробіг понад 21-кілометрову дистанцію івано-франківець Дмитро Дідоводюк. Його час – 1:08. Другим став Сергій Расчубкін, який всього на 1 хвилину прибіг пізніше. На третьому місці з результатом 1:16 хустянин Андрій Ткачук. Щодо дитячих бігових змагань, то мали вони 2 дистанції – 100 і 300 метрів. Тут випробовували свої сили наймолодші бігуни від 1 року і до 10. Власне, всі без винятку отримали нагороди. По закінченні ж забігу усіх учасників хус-хаф-марафон частували й традиційною закарпатською стравою. Старалися, щоб учасники були ситі після такої витраченої енергії. Тож ми бограш приготували за традиційними рецептами із, ну, не знаю, чи сказати, чи не сказати, із свіженького м'яса. Ось так. Смачного. Думаю, хватить на всіх сьогодні. Так майже 200 літрів бограчу, а це понад 5 сотень порцій, зварили кухарі. Тож завершилося мегаспортивне дійство ще й смачно. Сесія обласної ради, питання розвитку та обговорення, отримані кошти, роз'яснення банкірів, моніторинг уповноваженого, скандал в інтернаті, навчання найскладнішому, вищий пілотаж медицини. Побігли. Перший напівмарафон. День міста. Хус святкував. Вишиванка. Україна. Код нації. Також про підписання угоди з угорцями, закон про мову, розпад коаліції, реальний термін лікарю, нові ціни на газ, вихід на пенсію та події, що визначатимуть політику в найближчому майбутньому, дивіться в неділю у підсумковій програмі «7 днів о 20:20». Ну, цього тижня українці відзначили День вишиванки. Свято має на меті згуртувати українців і продемонструвати світу нашу культуру, а також показати є що. Адже традиційні вишивані сорочки – часто справжні витвори мистецтва. Практично всі регіони нашої країни можуть похизуватися своєю вишивкою. А що ми знаємо про Закарпатську? Більше про код нації Яна Шершун. 13 років тому студентка Чернівецького національного університету Леся Воронюк запропонувала відзначати Всесвітній день вишиванки. Тоді на її заклик відгукнулося кілька однокурсників та викладачів. Однак невдовзі свято набуло загальнодержавного значення. Крім того, українська діаспора, а також люди, які просто прагнули підтримати наших земляків, активно почали долучатися до відзначення Дня вишиванки. Кожен 3-4 травня ми відзначаємо це чудове свято, яке покликане показати світу, що українці мають свою самобутню культуру та самобутні традиції. Цікаво, що кожному регіону нашої країни притаманна своя вишивка. Кольори, орнамент, місце розміщення вишивки на одязі, ба навіть щільність ниток відрізняється. І іноді за цими критеріями можна було здогадатися не лише з якого регіону, а й з якого населеного пункту походить власник вишиванки. За орнаментальною композицією і за її кольоровою гамою можна було визначити навіть не тільки регіон історико-етнографічний, так само Боржавські долиняни, навіть з якого села, чи з Довгого, чи з Кушні, чи з Приборжавського і так далі. На це вказували або величина, розміри орнаментальних композицій, які я назвав, наплечні, хвостики, нажапки, або їх кольорова гама окремих частин. Варто додати, що вишиванка була і залишається оберегом його власника. Вишивку закладали певний символізм, їй надавали орнаменти, ці надавали магічної сили, тобто мала захищати людину від проникнення в тіло злих духів. Цікаво, що першими кольорами, які використовували на вишиванках, були чорний, білий і сірий. Нитки були ляні, конопляні та вовняні. Трохи пізніше з'явилися барвники і до цього списку додалися червоний та синій кольори. У нас на Закарпатті перші анілінові барвники, які з'явилися у вільному доступі в продажі, у тих же єврейських корчмах продавалися. Це був кінець 19-го, початок 20-го століття. Це були два кольори – синій і червоний. Тому маємо у вишивці як жіночих, так і чоловічих сорочок початку ХХ століття дуже часто зустрічається двоколірна вишивка. Вже у ХХ столітті асортимент кольорів розширився і вишиванки стали різнобарвними. До речі, барви, якими оздоблювали одяг, залежали від віку власника. Наприклад, неодружена молодь свої сорочки оздоблювала яскравими поліхромними вишивками, а вже заміжня жінка додавала свою вишивку темних кольорів. Традиційно в нас на Закарпатті, це стосується жіночих сорочок, сорочки, які носилися у піст, обов'язково у вишивці на цих сорочках мав бути фіолетовий колір.
така була традиція, зокрема на Хущині, півдні Тячівського району, Яшавському районі. Весільні сорочки, весільні обрядові сорочки, вони як чоловіча, так і жіноча вишивалися традиційно, мали вишиватися і білим по білому, тобто білими нитками, вся нагрудна частина. Отже, кольором скорботи на Закарпатті вважали фіолетовий, а чорний став таким, зі слів Василя Коцана, вже в радянський час. Цікаво, що Закарпаття вже на початку ХХ століття було в курсі модних тенденцій. На початку ХХ століття масово почали поширювати тут у нас на Закарпатті французькі, італійські журнали, де показували моди, костюми і так далі. І в кожному випуску цього журналу були окремі сторінки відведені, де була розробка схем вишивок. Всі ці майже переважна більшість цих схем розробок були рослинного характеру. Місцеві жінки перемальовували ці візерунки на тканину і гладдю вишивали на сорочках. До речі, за кількістю вишиванок можна було робити висновки про матеріальне благополуччя родини. Чим їх більше, тим багатша сім'я. Здавалося, просто вишивана сорочка, а скільки в ній значення і символізму. Цінуємо те, що маємо. Закарпаття та Україна варті того, аби ними пишатися. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Побачимось. Все буде добре.